Чому побутувала саме така думка, мовляв, ні наш клімат, ні наші ґрунти для вирощування пристойних сортів винограду не годяться, сьогодні важко сказати. Бо Валентин Гурний задовго до глобального потепління привіз із півдня України два сорти столового синього винограду і довів зворотне. Умови для виноградарства на Хмельниччині цілком придатні. Ці два сорти й тепер ще ростуть на подвір'ї садовода. Чоловік береже їх, бо захват та агат донський нагадують про початок його захоплення, яке переросло в велике господарство, де ростуть та зріють не тільки виноград, помідори, яблука чи груші, а й інші різноманітні фрукти та ягоди, в тому числі й нехарактерні для нашої кліматичної зони. Росте і виноград, актинідія, ожина крупноплідна, безколючкова, різні сорти агрусу, десь 35 сортів, смородини там біля 40 сортів різних, яблунь, груш. Теж різних сортів, ніколи їх не рахував, теж багато. Таке захоплення вимагає все більшої праці. Тож вчитель сільської школи після уроків закачує рукави і трудиться на своїй присадибній ділянці, доки не смеркне. Але результат того вартий, каже садівник. Щоправда, не завжди. Виробництво під відкритим небом часто розчаровує селян. І навіть зводить всю працю на нівець, як от цього року. Я задоволений тим роком, що дякувати, що воно так дало мені вродило. Після квітня місяця думав, винограду вже не буде. Це тому, що рослини почали розвиватися надто рано, а потім були ще заморозки. Та й це ще не всі поневіряння садівників цього року. У Городоцькому районі, до прикладу, в липні був град. Він знищив більшість плодів. Але далекоглядний господар вже віддавна збудував теплицю, щоб таким чином вберегти від погодних катаклізмів хоча б частину врожаю. І не прогадав, міцний поліетилен стримав убивчі опади. Крім того, теплиця дає іще деякі переваги. В відкритому ґрунті у нас виноград гарний урожай, ну і такий, який можна споживати, він достигає не раніше 20 серпня. То неопалюваній теплиці ми отримуємо врожай вже 20 липня. У теплиці садовод вирощує найкращі сорти винограду, хоча всі вони, а є їх у пана Валентина 120 сортів, мов для виставки досягнень виноградарства. Утім, на вирощуванні винограду господар не зупиняється і має на своєму земельному наділі чимало інших, в тому числі рідкісних рослин – чорниці, ожина чи отакі плоди з назвою актинідія. Це родичка ківі. Можна сказати, що заміняє цукерочку, настільки вона солодка. За вмістом вітаміну С одна ягодка заміняє відро яблук повністю. А всі свої дива Валентин Гурний возить на сільськогосподарські ярмарки в обласний центр, де можна крамі придбати, і скуштувати, і запитати поради. Світлана Поробок, Олександр Горішевський з Городоцького району для інформаційного випуску.